футбол на снігу. Такий оригінальний чемпіонат влаштувала лижна школа «Буковель». У якості футболістів – інструктори. Хто став кращим – дивіться у сюжеті Мар'яни Мацькі. На засніженому полі інструктори почуваються, як риби у воді. Сніг – їхня стихія, тому грати у таких умовах для футболістів – справжнє задоволення. Лижна школа піклується про своїх співробітників і створює умови не тільки для праці, але й для відпочинку. На протязі сезону у нас є багато різних змагань, сьогодні відбувалось по футболу. Змагання у нас ці є зимові, тому ми є інструкторами, постійно на лижах, і тому ми постійно і змагаємося на снігу. Там футбол, незалежно від дисципліни, все одно у нас відбувається на снігу. На Буковелі є 16 відділень школи. Відповідно, на чемпіонаті було 16 футбольних команд. Грали вони за системою «програв – вибув». Заступник керівника лижної школи Михайло Антонюк також спробував свої сили у футболі. Турнір сподобався. Зрозуміло, що трошки слизько. Вийшло в півфінал, там програли, це є футбол. Я звик до цього, що програв, значить програв. Тобто ніяких претензій ні до чого, як завжди, немає. У фіналі зустрілися команди Служби безпеки та асистентів. Гра була гарячою, тому зібрала багато вболівальників. Зібрались дуже сильні команди, що є за кого боліти, всі дуже в азарті. Боліють, кричать, поприїжджало півшколи, приїхало. Я болію за своїх асистентів, щоб асистенти виграли Службу безпеки і були чемпіонами. Хоча я не з ними в команді, але болію за них. Мабуть, потужна підтримка з боку вболівальників і вплинула на результат чемпіонату. Асистенти виграли з рахунком 3-2. Їхня доля вирішилася буквально в останні хвилини гри. Гра була напружена, хоча 2-0 програвали, але характер показали. Виграли завдяки пацанам, помогли. Дякуємо велике. У вас, що ми боролися, скільки труду приклали. І от наш результат. 3-2 виграли. Призери чемпіонату отримали кубки, медалі, грошові винагороди, а також СПА-процедури. Лижна школа обіцяє надалі організовувати не менш цікаві змагання і акції. З Буковелю Мар'яна Мацьків, Ігор Ковлюк. Програма «Події» НТК.